Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. За принципом рівності та відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. У вас є гараж? Чи ви є член гаражного кооперативу? Ви вже знаєте, що сума членських внесків збільшилась? Вас цікавить, чому так сталося? Якщо так, то ця програма для вас. В ЗМІ з'явилась новина, що розмір плати за оренду землі під гаражними кооперативами змінився. Якщо в минулому році він складав 0,03%, то тепер збільшився в десятки разів. Депутатський корпус минулого скликання на сесії затвердив розмір податку, який становить 1%. Різниця суттєва – з 0,03 до цілої одиниці. Замість пару сотень гривень, які раніше оплачував кожен член гаражного кооперативу, нова сума, можливо, складатиме тисячі гривень. Все залежить від кількості членів кооперативах. Рішення було прийняте ще влітку, і півроку на ці зміни ніхто не реагував. Все це випливло на поверхню, коли голови гаражних кооперативів пішли в податкову здавати звіти. Тисячні суми податку на землю неприємно здивували і обурили. Виникало безліч питань, традиційних у таких випадках. Аби дізнатись, звідки ж взялися такі гроші, очільники гаражних об'єднань пройшли не одне пекельне коло і не один кабінет чиновника. Остаточне розв'язання проблеми вони знайшли в тих же депутатів. Написали звернення, аби ті переглянули процентну ставку податку на землю для гаражних кооперативів. І депутати вже нового скликання своїм рішенням зменшили цю ставку з 1% до 0,3%. Звісно, попередня ставка повернута не була, а вона, нагадаю, складала 0,03%, але сума в рази стала меншою. Чому сталися такі гойдалки в тарифах? Хто за це відповідає? Чи можна повернути початковий тариф, який складав 0,03%? Отже, про гаражні кооперативи, а зрештою і про самовільно збудовані гаражі, а зрештою і про штрафи за самовільно збудовані гаражі будемо говорити в студії з нашими гостями. Олег Володимирович Краснокутський, депутат міської ради, член бюджетної комісії. Добрий вечір. Микола Дмитрович Валах, голова правління автогаражного об'єднання «Сєвєр». Добрий вечір. Володимир Васильович Зайченко, депутат міської ради, автовласник, щоправда, без гаража. Чому так? Добрий вечір. Головне питання для депутата міської ради. Ну і Віктор Анатолійович Іванов, начальник спеціалізованої інспекції Кіровоградської міської ради. Добрий вечір. Наші колеги з сайту «Гречка» повідомили новину під таким заголовком. Через помилку кіровоградських депутатів гаражним кооперативам доведеться платити в рази більший податок на землю. Мова йде про рішення 4416. Там мова йшла, в цьому рішенні затвердили нову ставку земельного податку. Замість того, щоб окремо визначити ставку податку на землю для гаражних кооперативів, депутати забули їх включити до рішення. Відтак кооперативам довелось би сплатити податок в сотні разів більший, адже для них ставка зросла з 0,03% до 1% від грошової нормативної оцінки землі. Ну, ось це така інформація була на сайті «Гречка». Питання. Це помилка. Це, можливо, халатність чи безвідповідальність? Чи, можливо, це бажання наповнити місцевий бюджет, можливо, за рахунок платежів від громадян, власників гаражів? Микола Дмитрович, ви, як голова гаражного кооперативу, знали про цю інформацію, як ви на неї відреагували, що тут відповідає дійсності, на ваш погляд, що ні? Да, ця інформація дійсно є правдивою. До минулого року земельні ділянки під гаражними в гаражних кооперативах оподатковувалися відповідно до закону про плату за землю. В минулому році, коли децентралізація опустилася до місцевих органів самоврядування, дали право на місцях приймати ці ставки. І от наша міська рада, так сказати, прийняла аналогічно закону, який діяв до цього. От ставки. І пропустили. Ми завжди там були садові товариства та гаражні кооперативи, товариства і інші. І податок на землю був 0,03%. І коли готувалися це рішення депутатами міської ради минулого скликання, от виконавець там під цим рішенням стоїть Каратєєва, це працівниця підрозділу земресурсів міста, і її керівник тодішній просто упустили земельні ділянки
під гаражними кооперативами. Ну, тому вони вийшли на рівень оподаткування як комерційні структури. А комерційні структури там не тільки 1%. Значить, та земля, яка у власності є під гаражами, вона 1%, а яка у постійному користуванні, нас поставили 3%. 3%. Тобто той гаражний кооператив, який має землю у постійному користуванні, от, а наш кооператив має таку земельну ділянку, значить, ми у 2015 році сплачували, відповідно до діючого порядку, 4 тисячі гривень земельного податку. На цей рік, відповідно до цього рішення податкове, нам нараховує 625 тисяч. Так, скільки у вас членів кооперативу? Скільки виходить в середньому, ну, з одного гаража, з одного власника? Ну, тут така ситуація. У нас великий кооператив, 1100 членів, 1100 гаражів. От. Тому, ну, не на одного на землю йде, а у рік, ну, кооперативи в нас сплачують відповідно за гаражі, допустимо, 300 гривень в середньому. Тобто від 270 до 360 гривень у рік. От. А у цьому випадку, якщо нам виконувати це рішення, яке допущено помилка, то нам треба сплачувати, ну не нам, а людям сплачувати за гараж, який на нашій території, 1200-1400 гривень у рік. Звісно, це цифра, так сказати, сьогодні вона не відповідає тим критеріям, яким... Я єдине, за що зачепився, ви говорите, 4 тисячі платили раніше? В цілому за землю. Це весь кооператив. А тепер 600? А тепер 625. Було нараховано би, якби не було. Було нараховано би. Так, це перше уточнення. А по-друге, чому, якщо раніше платили там в середньому 300, то платили би по підвищеній ставці лише вдвічі більше? Адже з, ну, не, з 4 до 600 тисяч збільшилась. Ні, я маю в виду, що 1100, якщо нам взяти, от, кожний по тисячі і тисячу. Тобто ми могли б витягнути тільки податок на землю. Я трошечки поясню. Їм би довелось би оптимізувати свої видатки на інші цілі, да? Тобто утримання там охорони, сплата за електроенергію. Все, і так зрозуміло. Далі. Тобто і тут сказати, мова йде виключно земельний податок от 600 гривень. Плюс охорона, плюс... Так, плюс, так, так. Тобто це було за тисячу, так? Приберу. Що відбулося, власне? Ну, що відбулося? Відбулася наступна ситуація, що до мене, я знаю, до Володимира Васильовича звернулися представники гаражних кооперативів, які знаходяться на моєму виборчому окрузі. Да? До речі, Володимир Васильович теж їх знає добре, бо він був депутатом Кіровської районної ради якраз по цьому ж теж округу. Да? Ми працювали так, в минулому скликанні. Про те, що дійсно відбуваються незрозумілі речі. Коли мені принесли вони звернення, і там дійсно три гаражних кооперативи – це «Сєвєр», «Авіатор-1» і «Авіатор-2», коли вони мені показали дійсно, що відбувається, що, наприклад, як вони сказали, 4 тисяч там, до 600 тисяч і так далі, але це дійсно викликало дещо, ну, незрозумілу реакцію. Да? Я думав, можливо, десь помилились, чи взяли калькулятори, сіли навіть в мене вдома Баранов, да, голова кооператива, авіатор приходив, сіли, розрахували, так і да, дійсно відбувається така ситуація. А вийшла така ситуація, що їм порахували на загальних підставах дійсно як комерційним структурам. Ну, я... Мали на це право? Тобто, якщо це помилка, то не свідомо? Ні, я вам скажу. Мали на це право, бо кодекс дає право органу місцевого самоврядування, там є вілочка. Від мінімального до максимального. Так? І люди або, коли готували той проєкт рішення, вирішили, так би мовити, поповнити бюджет, хоча я потім, ми мали розмову з представниками управління земельних ресурсів, вони погодились з тим, що не можна вижати з людей те, що вижати, ну, не можна. Те, чого немає. Натурально, те, чого, да. Не можна, вибачте, з голови ще рубашку зняти. Тому що, і я в запиті депутатському, коли виніс, дякувати Богу, я дякую, колеги депутати підтримали, ми внесли ці зміни, ми коли порахували, більше 70% членів автогаражних кооперативів, це є, як правило, пенсіонери, престарілі люди. І вони навіть не використовують їх вже як гаражі, а вони
вони їх використовують вже як, вибачте, склад під картоплю, капусту там і так далі. Неприбуткова організація, ми їх заганяємо в кут. Тобто це дало б змогу при бажанні комусь, я так думаю, на перспективу, можливо, не робить, а добитись того, щоб люди за безцінь, вибачте, попродавали ці гаражі, скупити їх за безцінь. Це було б несправедливо. Тому, дійсно, аби зберегти принципи соціальної справедливості хоча б тут, ми і винесли зараз ці поправки, цей проєкт рішення, внесли відповідні зміни. Менше ми вже не могли зробити. Скільки зробили? Тобто було ось це перше рішення, коли порахували на комерційній основі. Так? Ну, грубо говоря, кажучи, завдяки цій поправці відбулось по відношенню зі старою формулою 0,003 на 0,01. Тобто, грубо говоря, ну там в три рази з хвостиком, але ж не в сотні разів. І на фоні того, що відбувається, вибачте, в державі, ви подивіться, що з тарифами взагалі робиться на ЖКХ і так далі, то ну, це взагалі це нонсенс. Володимир Васильович, до вас ж теж зверталися, ось є у мене інформація про спект університетський, маршала Конєва, так? Голови гаражних кооперативів. Перше, чому лише три кооперативи ось звучали, були названі? Тобто «Сєвєр» і «Авіатор-1», «Авіатор-2». До мене з автолюбителів зверталися цей раз. Тобто кооперативи, просто Олег Володимирович знаходить, депутат міської ради по округу, де знаходяться ці гаражі, я знаходжусь на іншому округу. До мене звернулися з інших гаражів. Тобто просто за так, як ділиться територія, як ділиться округ, і не три, а більше. Тому що вже потім до мене зверталися селищів, да, голова кооперативу, то відповідно він говорить, що і інші його колеги. Просто вони, так сказати, прийшли перші до Олега Володимировича, потім до мене, я думаю, що й до інших депутатів почали приходити. Тому що ця інформація, що вони з другом спілкуються, і вона почала розходитись між ними, і вони почали бити в дзвін. Дмитро, навіть я прошу пробачення, але ми зараз от, розмовляли якраз, міська рада зараз дала навіть позитивний сигнал тим, хто поруч, да? Селище Нове. Селище Нове. Там теж, по аналогії з міською радою, коли в минулому році приймалось рішення. А ми розуміємо, як воно приймалось влітку. Вже стартувала передвиборча програма, кампанія, да, всі вже почали на старті, ніхто, мабуть, не звертав уваги. Але там теж по аналогії з міською радою було встановлено, і в них та ж сама ситуація. Зараз їм казали, не можна вносити зміни. Да. Коли ми подивилися, що ми це зробили на сесії, вони зараз, я знаю, те ж саме готують. Да, але розумієте, в чому тут може ще і є, чому так і стається, і стало, що вони є розрізненими. Я їм вже казав, хлопці, або створіть якусь там громадську асоціацію, голів там автогаражних кооперативів, щоб у вас була якась координація. Але ну, на той момент дійсно вони перші, за ними пішли інші, і було підготовлено цей запит, і хлопці підтримали. І слава Богу, завдяки тим, що звертались до Володимира Васильовича, до мене, вони відстояли зараз, можна так сказати, право всіх взагалі. Да? Рішення стосувалося ось те перше, коли підвищували податок всіх кооперативів. Так. Ваші власники, ваші колеги по кооперативу, вони знають, що сьогодні фактично не 1%, а 1/10, тим не менше втричі збільшилась плата за землю? Так. Да. Погоджуються з цим люди? Вони не будуть? Люди не погоджуються. Люди, допустимо, ну, тільки знають керівники поки, оскільки свіже ж воно, 23 лютого тільки сесія прийняла таке рішення. 0,1%. 0,1. Тому ми людям роз'яснимо вже, коли ми їх соберемо. Але ж... Але давайте ми зараз ми платимо таким чином. Вже цю цифру. Вже платите? Ну, перший термін 20 лютого ми повинні за січень заплатити. Ми можемо, якби ми зараз переглядали, ми, ну, немає такого, ми б не змогли, воно б баражувало на грані порушення закону, якби ми повністю змінили ставку, бо її можна змінювати на наступний бюджетний період. Так виписано. Тобто ми можемо повернутися, якщо буде їхня ініціатива, до цього питання, при розгляді питання на 2017 рік, на наступний. Але ж давайте будемо знов-таки зараз реалістами, да?
побудувати комунізм, тим більше зараз йде процес декомунізації, в окремо взятому місті, поки ще Кіровограді, теж неможливо. Ви подивіться, чому зараз ставиться питання, от міська рада погана, вона там щось збільшила там на якісь відсотки, а уряд зараз газ знову здорожчав, світло здорожчав і так далі. Чому ми цю тему не піднімаємо? Я не думаю, що є доречним сьогодні треба, порівнювати, хто більш поганий, ви чи Верховна Рада. Так я ще кажу, ми хоч свої помилки поправляємо, а вони ні. Я, наверное, немножко с другой стороны подойду к этому вопросу. Вопросы благоустройства и чистоты. Решение принято, но никто не подумал о последствии этого решения. Вот. А мне, как начальнику инспекции, придется думать о последствиях. Мы вечерами наблюдаем ситуацию перед нашими подъездами. Сколько транспорта стоит, а противопожарное состояние, случится горе, пожар случится, не подъехать пожарки, и сплошь и рядом стоит. Это значит, количество вот этих на ночь брошенных машин увеличится на энное количество. А у вас есть зауваження до работы гаражных кооперативов? Я вам скажу, что мне сфера. Сложности такой нету. Удобно работать с гаражными кооперативами, потому что есть кого спросить. В гаражных кооперативах и прилегающих территориях более-менее порядок. Вот. И мне довольно-таки к начальнику инспекции легко с ними работать, потому что есть юридическое лицо спросить. А в такой обстановке, не знаю, с кого спрашивать, мы практически каждый день поступают сигналы. Не подъехать, не зайти. Даже уже в некоторые подъезды зайти невозможно, вплотную бойкотируются это подъезды, вплотную ставятся машины. Майданчиках, да. Правильно, да, заставляют. Вот к чему мы пришли. Об этом должны говорить. И вместо того, чтобы гаражные кооперативы надо расширять, надо, если надо, увеличивать количество, мы этим поступком, вот этим решением уменьшаем. Понятно? Где будут люди ставить? Будут перед подъездом ставить. Давайте спробуємо вибудувати певну конспірологічну теорію внаслідок ось цього помилкового чи випадково-помилкового рішення земельних ресурсів сплати підвищення податків. Я думаю, що по даному рішенню, хоч я начальник інспекції, говорить полкома, все-таки люди дадуть оцінку правильно. И верную оценку. Этот вопрос нельзя трогать. Вместо того, чтобы мы годами расширяли. И вот сейчас много случаев у нас, даже еще только решение вышло, то там строится стихийная гора, что там строится. А что будет дальше после этого решения? Сплошь и рядом начнется строительство. У нас без того в городе нет кусочка земли, а они будут строиться, потому что за гараж кооперативы надо платить большие деньги. А там он поставит бесплатно. Поэтому решение поспешное, неправильное решение. Два депутата сидят, они сделают соответствующие выводы, и будет проведена соответствующая работа будет проведена, и вы в масках поработаете. Поспішне рішення. Віктор Анатолійович, ви маєте поспішне яке рішення? Те, яке за моїм депутатським запитом ми знизили ставку, оце поспішне рішення ви маєте? Так про що ми зараз кажемо? Те рішення, яке ви кажете, було поспішне, ми цим запитом і внесли туди зміни. Давайте ми казати, шановні... Ми людей ставкуємо йти в гаражі. Шановні, я просто, Віктор Анатолійович, по-перше, нас агітувати не треба, бо зараз якраз тут перед вами ті два депутати, які готували це рішення і внесли, і змінили ставку на мінус, тобто зменшили. Тому ми зараз, давайте казати, знаєте, як кажуть, після того, як побили морду і вже вилікували, мабуть, про те, що побили морду, вже казати не треба. Треба думати, що робити далі. А щодо дійсно забудови незаконних гаражів, навіть і закону, коли дають. Я, наприклад, взагалі ярий не тому, що в мене немає автомобілі, я ображу
зображені на весь світ, да, як кажуть. А тому я вважаю, що дійсно треба розвивати автогаражні кооперативи, це є більш форма нормальна, і не ставити гаражі навіть пільговим категоріям багатоповерхівок. Чому? Я дійсно згоден, тут вже казали про що. Давайте, по-перше, ми почнемо з чому. По-перше, про газовки, газовки газують во дворах і так далі. Автомобілі в основному зараз на газ метан, да? При згоранні газу метан що? Формальдегід виробляється. Це онкозахворювання і так далі. Це по-перше. Це відбувається на дитячих майданчиках і так далі. Треба, казали ж, ми йдемо в Європу, так давайте будемо йти в Європу. Я більше 5 років в Німеччині прожив, ну там дійсно не було такої вакханалі. От. Є... Рахували, скільки коштів збирає місто навіть за 0,03%? Ну, це, я так розумію, за 15-й рік. Це краще до Олега Володимировича. Це копійки, Діма. Копійки. Давайте таким... Тобто навіть підвищення в 3 рази, яке по факту є. Дім, ну давайте таким це чином. Це теж не наповнення. Ні, ну безумовно. Давайте таким чином. Сплачував, наприклад, там у вас, по-моєму, 4700, да? Було. При цій ставці, що за нашим запитом внесемо зараз зміни, буде десь 12 тисяч, да? 19. Ну, 19 тисяч, да? 19 тисяч. А при старому рішенні... 3,5 рази. Ну, а при старому рішенні, 120. Якби ми не зараз не внесли зміни, було б 625. Так ми зараз... Віктор, що ви хочете сказати? Зайченко із депутатом міської ради, що ми з 600 злишком зробили для людей 19? Це ми погано зробили? Ви хорошо зробили. Ви спочатку підвищили 100 разів, а потім зменшили, ви але поставили 3 рази. Значить, ви чувствуєте, де та пройшла ошибка? Я і хочу добитися того. Сталося це велике підвищення 100 разів. Віктор Анатолійович, ну, по-перше, я не є міським головою, не секретарем міської ради і так далі. І, вибачте, я не можу відповідати за всю міську раду. Це по-перше. Да? Я можу відповідати тільки за свої вчинки. Я зробив все як депутат, від мене належне, аби людям допомогти. Це по-перше. По-друге, шукати, вибачте, блоху в собаки зараз. А хто був прав, вибачте, Наполеон чи Кутузов зараз, це вже така справа. Але у кожного документу є виконавці, які готують їх. Да? Може, вибачте, якомусь виконавцю збрендило в голову поповнити бюджет, якби намалювати цифру, а потім вона тобто все одно не була виконана. Але я вас ще раз просто хочу сказати, щоб не баламутити людей, що період нарахування і виплат не настав. Жодного нарахування по тій новій формі не було зроблено і виплачено. Тому що ми з людьми своєчасно кинулися і внесли відповідні зміни. Несмотря ні на що, я як начальник інспекції должен немножко попугати. За те, які гаражі ставлять перед під'їздами. Штраф правильно. Фізичного і юридичного лица 1350-1700. І я з завтрашнього дня даю розпорядження інспекторам безбожно штрафувати. И пощады не будет. Вот того, что и начнем по ночам можно работать. Так, не безбожно, а с Божьей помощью. С Божьей помощью. Так, давайте, я думаю, что нас благословит Господь Бог, да, потому что мы хорошее дело. Да, это правильно. Тем самым будем делать для людей. Виктор Анатольевич, я хочу сказать, ну, можно их начать штрафувати, а где им ставить автомобиль? Я скажу, у нас в місті нема скільки стоянок. От, наприклад, у меня есть автомобиль, да, я его ставлю на автостоянці. Але якби всі в дворі ставили автомобіль на автостоянці, просто би не вистачило місця. Я скажу, на даний момент я от для себе порахував, що побудувати, да, ми всі розуміємо, що коли раніше будувалися гаражі, там 80-70-ті роки, автомобіль брався раз в тиждень, там, раз в місяць, рідко, коли люди на ньому їздили кожен день. Добирались по місту громадським транспортом. На даний момент автомобіль – це вже не є розкішу, це тобто засіб для заробляння коштів і для пересування. Можна сказати, що гаражні кооперативи – це вже певний атавізм і треба їх, ну, певним чином реорганізовувати. Ну, давайте помріємо, це мають бути підземні парковки біля багатоповерхівок. А поки що, я повертаюсь до питання, що сталося, ймовірно, що можливо сталося із цим ось першим рішенням про підвищення податку за землю для гаражних кооперативів? Можливо, тут існують певні лобісти, які були б зацікавлені. Ну, по-перше, наповнити міський бюджет, тому що
600 тисяч з одного кооперативу, це нормально. Але вони, по-перше, ніколи не зберуть ці гроші. Це по-перше. По-друге, якщо люди побачать підвищені ставки, вони будуть змушені продавати свої гаражі. Ну, я ж про це й казав. Ці гаражі хтось за безцінь може скупити. А це вже скільки у вас гектарів? 9. 9 гектарів землі в межах міста. Да. Ймовірно розглядати подібні позиції? Ну, ви знаєте, я думаю, що там була помилка, але все може бути. Знаєте, ми ж не знаємо, хто стоїть, так сказати. Може, я думаю, що ні, але не відкидаю цю думку. Ну, да. От мені кажется, все-таки по гаражам нужно подойти, і от гаражний, председатель гаражного кооператива должен таку роботу провести. Гаражний кооператив – это гаражний. Но не для хранения картошки, морковки. И с этим надо бороться. Виктор Анатольевич, я не погоджуюсь с этим питанием. Вы можете автомобиль поставить и картошку. Дивіться, я вам скажу, я даже не хочу собі купляти гараж, да, в гаражном кооперативе. Чому я маю йти за кілометр, за півтора, коли я зранку встаю там, да, і починаю рухатися вже по місту на роботу. Немає смислу. Мені простіше заплатити 10 гривень за стоянку, чим їхати в гаражний кооператив. А люди, яких, наприклад, ті самі пенсіонери, от, наприклад, де вони будуть тримати ту ж картоплю, які живуть в квартирах, той же хлам. Ну, давайте чесно. І ми зараз, я вам скажу, Вікторе, треба будувати парковки біля будинків. Зараз, на даний момент, потрібно будувати парковки. Дім, ну от давайте дійсно таким чином. Віктор Анатольович, я прошу пробачення, ви людина, все ж таки офіцер, ветеран Збройних сил. І мені трошки не зрозуміла ваша позиція, чому. Бо, ну, більше, тим більше ви ж самі наш Новомиколаївський, да? І самі біля кооперативу «Север» колись проживали поруч. Я про що хочу сказати, що в основному, власники, я робив зріз такий, до 70%, я вже про це казав. Це, як правило, пенсіонери, ветерани, які мають або «Жигуль» копійку, або «Москві» 412, які він і їздить, дійсно не може. А може ще й їздить, але людина вже не сяде. Вона тому і там зберігає картоплю з дачного кооперативу, принесену, яку сам виростив і так далі. Це так. Але дійсно всіх не загониш кооперативи. Тому ми колись експериментували, у мене на окрузі тоді на Калинка 34, ми робили там у дворі суботник, декілька дворів, і ми з людьми вирішили, оце тут місце парковки, люди зібрались тут, але не повинно бути, що машини заганяють на дитячі майданчики, перегаражують і так далі. Тобто, по-перше, треба визначити, ми вже про це колись сказали, що таке прибудинкова територія. І дати право людям, які проживають в цьому будинку, визначити, отут у нас дитячий майданчик, отут у нас парковка для мешканців нашого будинку, да? А отут у нас ми квіти будемо вирощувати і так далі. Оце є цивілізовано. Які підземні паркінги, коли людям їсти зараз немає за що? І сплачувати немає чим за електроенергію, газ і так далі. Люди добрі, схаменіться. Микола Дмитрович, який відсоток ваших власників є активними користувачами гаражів? І чи справді з них 70% пенсіонерів? Я хочу сказати дві, так сказати, тези. Перше, що дійсно гаражний кооператив і його, так сказати, люди, які користуються ним, вони рядом живуть, да. Буквально рядом. Тобто їм не треба їхати маршруткою до того, щоб взяти у гаражі машину. Але кілометр треба. Да, їм треба йти 5-10 хвилин, буквально 15. Це вся Миколаївка, отак, де ми розташовані. Да, і вони всі там локально, це саме. Да, тому за те, я що мав на увазі, Дмитро, я живу в центрі, да, на набережній, на Преображенській. Да, в центрі немає. Вищі гаражі знаходяться на першому. А у нас на окрузі, от воно там локально, дійсно. І друге кажуть, питання на ваше це саме запитання, що дійсно у нас це саме, ну, процентів 70-75 – це пенсіонери, дійсно. От, і активно використовується, ну, я думаю, що теж де-то 70% гаражів. Тобто машини ставлять, беруть. А остальні дійсно залишились під погреба, під те, що з дому хлам вивезли туди. Є і такі гаражі у нас, дійсно. Але я дуже скажу, що в останні, ось буквально 2 роки, це саме, пішов деякий спрос на ці гаражі. Тобто їх ніхто не брав, і місця були вільні. Але вже сьогодні, в минулому році, ми десь 30 чоловік дали місць, нових місць під забудову. У вас була земля?
земля для цього, так? Ну, деякі були кинуті гаражі або завалені у нас, тому що старі з 93-го року наш гаражний кооператив. От. І ми віддали 30 нових місць, віддали. От. І атошники прийшли, була в нас вільна ділянка, 20 гаражів взяли, 20 штук під забудову. Тобто, хай люди беруть, вони рядом живуть, хай будуються. Вони не будуть ставити свої машини у дворах тепер. А є вільні пропозиції сьогодні, продаючи вільні ділянки, тобто, чи можна піти в кооператив сьогодні? Да, не, ну то, що продають гаражі дійсно, і вони в ціні не такі великі сьогодні. Можна будемо говорити. Піти і купити. І вільних ділянок уже дуже мало, але вони ще є на нашій території. Тобто майбутнє є за кооперативним рухом, гаражним кооперативним рухом. Да. Але треба їм якийсь орган самоорганізації створити. Так, але знаєте, яка є проблема? От не будемо скривати, в гаражних кооперативах є багато різних цехів по засолці продуктів, по виробництву меблів. От ці підприємства. Хто це має слідкувати за цим? Ці потрібно було б виділити, я скажу, питання. Да? Є таке? Є і в гаражах, і курочки. Это неправильно. Ну и у нас грілка фальсифікована. У вас немає, я розумію. Курочок, то і засолки немає. Якщо скажете, немає, то найдемо. Але як там поліровка меблі є. Ремонт автомобілів. Ну ремонт автомобілів 2-3. Ну буквально у нас їх можна. Скажу вам, що 1100, може штук 5. Це невеликий. Самогон у вас варять чи ні? Ну я не бачу. Для внутрішнього, для себе, для себе, для членів кооперативу. Для внутрішнього не може бути. Я вам скажу, тільки членів профсоюзу. Я вам скажу, що я був свідком рік назад. Рік назад я стою, випадково стою, виїжджає фура, потім до фури під'їжджають і починають звозити фура там засолка, там капуста, помідори. І загрузилась 10-тонна фура. Я розумію, що цей процес іде постійно. Постійно, да, і на гаражах цим займаються. Не питання, хай люди займаються, але для них, я думаю, трішки можна підняти. Ну, так, ну, можливо, ось коли формувалося це перше рішення про підвищення плати за землю, можливо, і керувалося ось такими мотивами. Тому що гаражі сьогодні припинили сьогодні так, припинили своє прямне функціонування. Ні, дивіться, я просто ще раз хочу сказати, що не було ніякого рішення, яким чітко було зафіксовано, що в стільки разів підвищити платню. Ви вслухайтесь те, що вам каже людина. Я вам кажу, треба було просто бачити це рішення. Вони були просто пораховані згідно з кодексом податковим на загальних засадах. Їх треба було визначити як пільгове. Їх не внесли в пільгове оподаткування. Це механічна помилка. Це механічна помилка. Тобто тут таким чином виглядається. Але я хочу сказати, що ті побоювання, про які кажуть, дійсно, якщо там чітко сказано, ті, що не займаються комерційною діяльністю, да, там, тобто, неприбуткові, да, без отримання прибутку. Тобто, якщо там будуть якісь цехи і так далі, воно буде рахуватися як те, що має прибуток, веде господарську діяльність. А хто несе відповідальність? Голова гаражного кооперативу за те, що ну, на території ведеться? А як же? Ведеться комерційна діяльність. Є там правління. Я думаю, Віктор Анатолійович може нам сказати, де є такі, він має, напевно, знає, де є такі цехи і все. Та ні, практично. От сидить один председатель гаражного кооператива, он скажет, нету. А я скажу, есть, и мы ему завтра пойдем обнаружим. Просто он не хочет об этом говорить. Он знает, что это порушение. Потому что гаражные кооперативы для машин. И точка. И никаких других не должно быть. А кто не занимается этим вопросом, он должен покинуть гаражный кооператив. Нет, у них там картошки. Хватит там подвалов, хватит перед домами. Хватит квартир. Людям потрібно теж десь зберігати. Потрібно. На балконах. Ну, ями ройте перед домами. Продовжайте рити. Я буду штрафувати за ці ями. Де ж їм рити ці ями, якщо в них позабирали вже всі? Під гаражі біля будинків. Тим не менше, збільшили втричі плату, скільки тепер з кожного гаража. Давайте ще раз, аби принаймні члени вашого гаражного кооперативу розуміли. Ні, ну з нашим ми там об'яву вивішуємо і так це людей проінформуємо. Я говорю, що збільшилось у 4 рази практично від того, що було. Так. От, і...
Це теж неправильно. І те, що ми говорили, що поселок новий, о, їм пішли на зустріч і їм 003 в проєкті. Так, повернули, так? Да. Та не повернули. Ну, не але погодили всі комісії, в них все це просто другий термін. Чому так не сталося? А нам не пішли, тому що вже пізно було, вже ставили 01 садовим товариством 01. Тепер разом підняти. Якби ізначально там стояв 003 для дачників і так далі. Але зараз от ця позиція по ним, ну, слава Богу, що, ну, для них, слава Богу, що забрали загальний нагляд у органів прокуратури. Бо воно відразу було попротестовано, бо воно є незаконним в них буде. Якщо брати по букві закону чітко. Олег Олегович, я хочу сказати, ну ви ж знаєте, що оскільки помилок багато було, і Верховна Рада 24 грудня 2015 року прийняла відповідний закон про внесення змін до податкового кодексу, яке оця заборона, на яку всі депутати ссилаються, вона на 2016 рік відмінена. І рекомендовано органам місцевого самоврядування цим законом внести зміни у свої рішення на податки на 16 рік. Але дивіться, коли я спілкувався з юристами, той закон, дата яка його прийняла? 24 грудня 2015 року. На 16 рік, тобто на бюджетний період. І могли органи місцевого самоврядування в грудні, якщо вони прийняли тоді, а формувався, пам'ятаєте, це липень, тобто вони в грудні могли внести зміни на бюджетний період, тобто на 16 рік. Так треба не в грудні, 24 грудня. Це вже новий рік. 24 грудня, але 15-го року. А формується, коли закладається, на слідуючий бюджетний період. Але ця норма не діє цілий рік. Цілий рік. Тобто дано право цілий рік вносити зміни, ну, ці, бачите, якщо допущені помилки. Ми, а у нас по Україні... Чому ви, голова бюджетної комісії, не... Ні, ми ж цей закон розробили. У вас різно я не голова бюджетної комісії. Що бюджетної комісії? Різночитання того, що ну, як в, можна... В інших областях по 0,03 повносили зміни. Я вам скажу, це не мої його різночтіння. Це різночтіння... юристів, з которыми ми з ними спілкувались. Розумієте? Тобто це дискусія. Можна було б зараз не зменшувати, йти в суди, добиватись, як правильно читати. І люди платили б 600 тисяч гаражних кооперативів. Ви будете, ну, принаймні, хтось вам з ваших колег говорив про те, що давайте будемо судитися з міською радою з приводу цього податку? Ні, ну, спочатку треба виправити це рішення, чого ж судитися. Ну, якщо в нас є шлях виправити, ми пішли цим шляхом, конечно, і виправили його. Внесли зміни, сесія. Діма, тобто втричі збільшення, в 4 рази збільшення земельного податку, це є виправлення, так? Ви з цим погоджуєтесь? Ми написали залишити 0,03. Така була наша пропозиція. Так. І я ж говорю, в інших областях ми ж аналіз зробили, і земресурси зробили аналіз, міська орган земресурсів. В інших областях 0,03 все-таки. Там просто правильно підійшли. А що ви плануєте робити? Сьогодні ми нічого не можемо планувати. Все, ви ще раз просто не розумієте, ви не бачили, просто я так зрозумів, цього рішення. Я вам ще раз кажу, бо там у нас вони були випущені, але там, куди їх додали пунктам, де дачні кооперативи, там в інших регіонах з самого початку стояло 0,03. І тому їх теж загнали під 0,03. Якщо б у нас для дачних стояло 0,03, ми зараз би вносили зміни, і їх би теж поставили 0,03. Розумієте? Можна розширити зміст того пункту, але не можна його, юристи кажуть, розначити. Є. Не можна змінити його цифру, бо згідно з кодексом податковим сказано, що тільки в липні, там в березні, в липні можна формувати на наступний рік бюджетний період. Розумієте? І я вам зараз просто хочу сказати, давайте ми трошечки теж не будемо спекулювати цим питанням. Але я зараз вам задам питання. Скажіть, Діма, я розумію, що його виріжуть, це що я зараз скажу. Але скажіть мені, будь ласка, да? Скажіть мені, будь ласка, зараз, в скільки разів підвищує вся газ, електроенергія, вода за той же період, наприклад, з позаминулого року, в скільки разів? Тому давайте, може бути, і про це передачу зробимо. Ну, і коли приїде людей сюди і прем'єр-міністр України, да, давайте без нього, давайте людей передачу спросимо. А поки що факт залишається фактом. Ну, да. Ви будете платити за землю в 4 рази більше, ніж і не тільки 3,5. Всі гаражні кооперативи. Але не в 300 разів, як було. Ну, віддячили, добре. Я думаю, що сума все-таки, бюджет теж потрібно наповнювати. 4,19 – це не 625. Скільки кооперативів всього в місті?
кооперативів, ну, я думаю, кооперативів 15 приблизно. 15 приблизно є, тільки от кількість їхня, кількість членів кооперативів, і тут же ж не треба забувати, у вас 1100, а у когось 300. А у когось 300. Членів. І тут же плата збільшується не в 3,5. Ні, Дім, так рахується, нараховується від розміру. Якщо, вибачте, в кооперативі 300 гаражів, а не 1000, значить і площа в нього менше. Від площі. Є, треба говорити в цьому зв'язку про те, що гаражі є приватизованими чи ні. Практично на нашій території, тут казус такий, є приватизовані гаражі, але без земельних ділянок. Земельні ділянки не приватизовані жодна. Тому як могла би ти зареєструвати, що він приватизований гараж, я не знаю. Ну, да. Але там в ті періоди, так сказати, я немножко скажу, мені документи от таких людей, які мають і пользуються гаражами, кооперативами, мені їх по-человечески жалко. Почему по-человечески жалко? Потому что тот, кто имеет хорошие гроши в карманах, он не в гаражном кооперативе. Он добьется и на дворовой территории поставить гараж. И с этим надо бороться. И моя задача будет стоять, в связи с тем, что я на этой передаче побывал, бороться и с этим вопросом. И уже намечены 4 гаража, которые сейчас будуются, строятся. Не дадим оформить документы. И те, кто строится, сделайте для себя выводы. Не дадим оформить документы. И тут два депутата сидят. Не давать. Ну, ви знаєте, Віктор на дворових територіях. Це палка. Віктор Анатолійович. На дворових територіях не давати. У нас є таких гонщиків. Це раніше ветерани, Великої Отечественної війни. Нет уже ветерана. Віктор Анатолійович, давайте, у мене це палка з двох кінців. Да? От як я громадянин, там, як депутат, думаю, наприклад, у нас є учасники АТО, да? Є інваліди. Ну, от якщо людина, я розумію, що це є людина-інвалід. І якщо місце є, і жителі вирішать, що це місце можна зробити, жителі самого будинку, да, це для дитячої вирішать, то якщо людина є інвалідом, то я розумію, з однієї боку потрібно і їх зрозуміти. Ну, якщо людина без ніг там, і вони спільно вирішили на будинку, то їм треба дати. Але ж, можливо, ви почекаєте, коли… Исключительний случай, единичний случай. Давайте таким чином. У нас, на жаль, дуже часто, ну, не в нас, а взагалі така ситуація, коли по документам інвалідів, потім чомусь не інвалід, тобто дають інваліду під автомобіль, який йому дало управління цього соцзахисту, Таврію, чи що, а потім туди Таврію. 600-я Д-класа заїжджає. У нас 10 хвилин лишається. От, трошки систематизуємо те, що було сказано. По-перше, щодо будівництва гаражів на прибудинковій території. До липня, вірніше, з липня 2016 року мають запрацювати ОСББ. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ці об'єднання матимуть чітко визначену прибудинкову територію. І ви вже, шановні депутати, керівники, тут вже будете ні до чого, тому що самі мешканці цього будинку визначатимуть, що і де вони будуватимуть на цій території. Тому поки що питання наступне. Скільки незаконних гаражів у Кіровограді і де сьогодні будується чи триває будівництво цих гаражів? Ну і, можливо, скажете, коли востаннє зносили ці незаконні будівництва? Ну, послідній раз, Віктор Анатолійович, потім кримінальна справа була, по судам бігав, да? Ну, я з судов-то я не вилажу, говорится. Какой-то скільки гараж, незаконних гаражів? Какой-то гараж попытаешься снести или уберешь гараж, обязательно судова справа. Для мене это обыденное явление, говорится. Слава Богу, немножко сейчас прокуратуры полномочия немножко убавились, и меня начали реже вызывать. Но к этому я привык, что меня таскают за эти гаражи незаконные. И будут таскать. Я, если таскают, значит, я на своем месте и правильно делаю. А сколько незаконных гаражей у Кирова? Я думаю, что за сотню. За сотню? Да. Я думаю, больше. Это так. А чому невідома точна цифра? От хто скаже? Тому що цим питанням, я думаю, ніхто це на дворових територіях. І не планує, так? Я розумію. Ну, я думаю, по-перше, мабуть, чому так? Тому що ГАЗ, архітектурний контроль, він був не наш. Він був не в нашому підпорядкуванні. Колись був в нашому підпорядкуванні в 90-ті роки, потім його забрали територіальним органом, а зараз повертають нас. Так от, як повернуть, то можна буде… Ну, можна буде мати статистику чітку, якимось чином на це впливати. Мораторій, перечекайте, у нас є мораторій, він діє чи не діє на будівництво гаражів
Дім, ну я думаю, що взагалі-то він діє. Він діє, цей мораторій. Але ми з вами знаємо і бачимо, що тут-тут-тут-там в місті Кіровограді постійно, то там щось виросло, побудували, потім узаконюють, то там, на жаль. Я в себе ще в тому скликанні, мабуть, ми про це у вас в передачі казали, в мене за одну ніч там намагалися під ранок поставити павільйон великий торговий. Ну, ми не дали з людьми його з мешканців побудувати. Один мене на окрузі будували, я попросив бульдозер у своїх знайомих і знесли. Да, було, Віктор Анатолійович? Да, було. От. Тобто, якщо люди активну громадську позицію займають, то можна і відвоювати. От. Але я просто ще раз хочу сказати, не треба вішати всіх собак на депутатів про те, що вони погані, щось роздають і так далі. Я ще раз кажу, наприклад, я вже 4 скликання як депутат міської ради, жодного клаптика або землі, або щось не було, не є і не потрібно воно мені. Тому треба, не треба узагальнювати нам. Дякую. Коли ми нарешті визначимо чи поставимо крапку в питанні, тому що функціонування гаражних кооперативів багато в чому, ну їх корисність для міста, багато в чому залежить від невідворотності покарання за незаконно збудований гараж, за незаконну парковку на дитячих майданчиках. Ось в чому питання. Хто буде ініціатором цього руху? Віктор Анатолійович Іванов, ну, депутатська скажу, фракція, певно. Немножко, вот я по себе кое-что скажу, долго не буду говорить. Последнее время я немножко ощутил на себе давление. И мне бы не хотелось, чтобы обстановка ухудшилась. Потому что борьба идет по гаражам, но слабенько. Я знаю, должен я, как начальник инспекции, наращивать. Но я чувствую, что по рукам начинают потихонечку бить. Не получится. Я скажу, що тут питання комплексно, до нього треба підходити. Якщо ми зараз заборонимо, Віктор буде всіх штрафувати в дворах, у нас немає стоянок в місці, навіть де це, і паркувати транспорт. Він буде вздовж дорог тоді паркуватися. Ну, давайте будемо, зараз кількість автомобілів виросла. До цього питання треба зробити, чи робочу групу йти комплексно. Громадськість, депутати, Віктор Анатолійович, і тоді можна буде вирішити, треба дискусія. Ну, ну от її почали, фактично. Діва, от я чоловік, ви знаєте, що не багатий. Це ж, ну, считаю, я не считаю, я ниже середнього уровня. Но у мене перше «Жигулі» було 0,1. Я знайшов можливість, гараж купив недорогой. И сейчас нашел. Кто хочет, тот найдет. А кто будет парковаться вдоль дорог, будем кориса вывозить. И к этому подойдем скоро и к этому. Да, сотни раз збільшилась кількість автомобилей. Дійсно, розумієте, мабуть, ми кажемо, будуть ці ОСББ, не будуть, це ще вилами по воді. Да, це сложний вопрос. Це дуже важке питання. Чи відверто кажучи, я взагалі гадаю, що треба відтерміновувати дію цього закону, бо ми не готові до цього. Але мешканці кожного будинку самі вже зараз повинні вирішувати. У них є, наприклад, мешкають в будинку там 10 людей, які мають автомобілі. Добре. Вийти всім і вказати, отут у нас буде стоянка під ці 10 автомобілів, тут у нас дитячий майданчик і так далі. Дійсно, потрібно комплексно підходити до цього. Бо дійсно, людина ніколи не поставить машину там, де не буде чутно або сигналізації, або ще щось. І це теж не треба допомагати цим злодюжкам, які крадуть автомобілі. Але цивілізовано. Не на майданчиках. Я вам хочу сказати, що в мене на окрузі в минулому році ми робили дитячий майданчик, вилізло одне чудо на джипі, верніше, його дружина. Що ви тут горку цю ставите? Тут мій чоловік машину ставить. Ну і люди їй відповіли, цій жіночці, кажуть, ні, тут повинен бути дитячий майданчик, отут дякуючи ми ставимо разом всі і так далі. І нормально стоїть там дитячий майданчик, а він ставить там через 10 метрів туди там. Ну не перед окрами, не перед окрами. Я скажу від мешканців, наприклад, в нашому дворі немає гаражів, вони не стоять. У вас їх і нема де поставити. Ну ні, можна було б. У нас там є дитячі, два дитячих майданчика, є волейбольна початка. У нашому дворі. Ви не розкажете об этом.
Немає. Якщо я правильно розумію, там справді немає можливості поставити цей гараж. Якщо він буде там стояти, то це буде взагалі... Якщо його почнуть ставити, це буде дисонанс. Це буде очевидно незручно. Ні, місця то є, але люди розуміють. Ні, ну ясно, якщо клубу знести і поставити гараж, то може. Пощастішали випадки крадіжок автомобілів в місті останнім часом, та фактично всій Україні. У вас в кооперативі як із цим? Насчет крадіжок автомобілів за три останні роки фактів таких не було. Але ми поставили на в'їзних воротах камери і відеонагляд із записом в пам'ять, так сказати, хто виїхав і хто в'їхав. Там фактично є гарантія від того, що... Ні, ми тільки... це я роблю рекламу вашому кооперативу. Так, да, бачимо тільки, але тут-ту. Зафіксовуйте її. Скільки в середньому коштує гараж? Просто дві хвилини лишається. Якщо хтось захоче, аби не мати проблеми з паном Івановим, чи депутатами, чи з сусідами. Близько тут біля входу-виходу в межах до 20 тисяч гривень. А далі там 12 тисяч гривень, 10 тисяч гривень. Отакі ціни. Тобто не так уже й багато. Так, ну що ми можемо сказати на сам кінець? Гаражі в місті є, кооперативи існують, певні навіть крокують в ногу з часом, обладнані системою відеонагляду, це убезпечує від крадіжок, це ось до того, що в місті почастішали подібні випадки. Все ж таки, почали ми з гаражів, а закінчили тим, що ми й досі не знаємо кількість незаконних будівництв гаражів у місті Кіровограді. З цим треба наводити лад. Давайте, як в тому анекдоті, хто перший скаже, ну що, хто почне цей рух і хто доведе його до логічного кінця. Ну і, можливо, перші штрафи покаже в цій студії за неправильну парковку біля багатоповерхівок. Дякую, що дивилися, бо так що мені. Хай щастить.